під гучну музику та народні співи відгуляла пара зі Швейцарії весілля у селі Добриничі на Перечинщині. Хоча дійство було імітованим, але емоції вирували справжні. Організатором і тамадою стала відома на Закарпатті веломандрівниця Аліса Смирна. Це, що ми тут влаштовуємо, називається лемківським весіллям. Це церемонія перевтілення дівчини в жінку, зняття фати і так далі, передає традиції, які досі збереглися в усіх селах. Я вважаю, що для швейцарців це є чимось незвичним, адже це дійство є розважальною програмою для іноземних туристів. Гостями свята стали 17 швейцарців, які приїхали на Закарпаття, аби виступити разом з ужгородським хором «Кантус». Українські звичаї та традиції виявились для них незвичними, однак дуже захоплюючими, а в дечому навіть схожими. У нас просто обмінюються обручками. Однаковою для Закарпаття та Швейцарії є традиція вживання пари у роль. Тобто ми жартуємо, розігруємо різні ситуації, говоримо про плюси та мінуси одне одного. Гостей частували стравами закарпатської кухні та різними настоянками. Ми дуже вражені гостинністю українців. Українці – гостинніші за швейцарців, а також веселіші. Тут більше танцюють. Ці костюми нагадують про наш рідний край, адже він такий багатонаціональний, як і Закарпаття. Показові весілля, за словами організаторів, вирізняються своєю оригінальністю і стрімко набирають популярність. Це ще одна туристична родзинка Закарпаття, заради якої сюди дедалі частіше приїздять закордонні туристи. Михайло Удут, Яна Бічева, Станіслав Бабуський, Сіріус Ньюс.